В Миколаївському аеропорту відбулася акція вшанування пам'яті кіборгів. В Миколаїві відкрили виставку, присвячену 100-річчю Герба України. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Зведений оркестр військових частин Миколаївського гарнізону долучився до всеукраїнської акції вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту. Акція відбулася вперше на базі Миколаївського міжнародного аеропорту. Самих кіборгів на заході не було. 9:30. Музиканти готуються до виступу. Повторюють композиції. В зведеному оркестрі 50 музикантів, 4 армійських частин та 1 Національної гвардії. У програмі 5 композицій в пам'ять про загиблих кіборгів. Ці військовослужбовці, ті, що захищали, ті, що загинули люди в Донецькому аеропорту, вони до сих пір в військах служать, вони до сих пір зараз знаходяться, скажімо так, в зоні ООС. І зараз до сих пір воюють і далі захищаються все. І це дуже важливо, тобто їх згадати. Ще раз підкреслити їхній подвиг, тому що недаром їх назвали кіборгами, тому що вони були в таких умовах, що ніхто не вірив, що там ще хтось є, і вже всі думали, що там вже нікого нема, але все-таки ще там ще були, ще відстоювали наш Донецький аеропорт. О 10-й годині починають грати. Шиманський з Житомира. Служить в Миколаєві у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Разом з оркестром виконав марш нової армії. Написана вона не так давно, але вже стала хітом серед військовослужбовців. Взагалі композиція більш про те, що з нічого відродилась армія. Взагалі в тяжку хвилину знайшлися люди, які змогли стати і боронити свою державу. Начальник оркестру Національної гвардії Віктор Глухарєв розповів, як готувалися до акції та про тематику композицій. Мали декілька репетицій, не дуже багато поки що. Ми почали, створили зараз атмосферу, де ми могли би разом спілкуватися як диригенти, а також диригенти гарнізону, а також робити сумісні репетиції на базі оркестрів, які знаходяться в Миколаєві, і готуватися до всіх заходів. 5 композицій було виконано, 5 композицій, які були нібито, можна сказати, і патріотичного змісту, бо деякі, як я чув свідчення людей, брали за душу. А також ми, як скорботні мелодії звучали для того, щоб люди розуміли, то люди загинули, то наші герої, то наші бійці, яких ми вшановуємо. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулося відкриття фотодокументальної виставки «Символ твоєї боротьби. 100 років державного герба України». Експозиція також приурочена до 100-річчя від дня проголошення акта звуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу – Дня Соборності України. Виставкові стенди були підготовлені Українським інститутом національної пам'яті у співпраці з видавництвом «Родовід». Виставка присвячена роботам Василя Кричевського, Георгія Нарбута, Павла Ковжина, Роберта Лісовського, Миколи Битинського, Ніла Хасевича, Святослава Гординського, Андрія Гречила, Івана Турецького, Олексія Кохана та інших.
Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь.